Всім привіт! Сьогодні ми вам розповімо все про студентське життя поет. І в цьому нам допоможе випускник 2015 року Храмов Ярослав. Храмов Ярослав! Храмов! Вибачте, але я не готовий. Йди в кадр, у нас зйомка. Зйомка, точно! Це зйомка, не лекція. Всім привіт! Привіт! Бачились уже. Буде цікаво порівняти університети в різні роки. Дуже цікаво. От, наприклад, раз. В наші часи такого не було. Було. Треба було просто на пари ходити. Хол другого поверху – це серце студентського життя. Це, так би мовити, неофіційне місце збору студентів. Так, тут студенти нашого вузу п'ють, чай чи молочні коктейлі, напружено повторюючи конспекти перед парою. Угу. А ти, до речі, знаєш, що студентське життя – це не тільки навчання? А, наприклад? Наприклад. Ти на якому курсі? Я на другому. От дивись, я вже закінчив. Зараз я тобі розкажу всі секретики. Тут, в холі, відбуваються всякі прикольні флешмоби до всяких свят. Знаєш, що таке флешмоб? Флешмоб. Боже, яке застаріле слово. О, так. І мені то вже. Так, я бачу. Проходив День Святого Валентина завжди так кльово. День Святого Валентина проходив не тут. Тут? За що ти розповідаєш? У нас тут. Я не знаю, як у вас. У вас тут. А ми в різних університетах взагалі знаходимось, так? Короче. У вас. Актова зала – місце першої зустрічі всіх студентів з університетом та його особливостями. Тут проводиться маса серйозних заходів на рівні… Почекай. Серйозних? Серйозних. Ти серйозно? Я серйозно! Друзі, не вірте їй. Тут студенти дивляться кіно, грають в КВН. До речі, перед тобою чемпіон Полтавської ліги КВН, а ще переможець Кубка Мера у складі збірної поет. Це так. А ще тут співає знаменитий на всю країну хор «Явір», якому вже 40 років. Привітай. Вітаю хор «Явір» 40-річчя. Ой, слухай, а давай краще це заспіваємо на нашій студії звукозапису. Я не буду. Вітаємо хор «Явір»! Розповідаючи про університетські заходи, гріх не згадати про наш танцювальний колектив «Екстрім». Раніше в університеті було три жанри танців – народний, естрадно-спортивний та бальний. Зараз студенти надають перевагу естрадно-спортивним танцям. В нашому спортзалі студенти можуть грати в волейбол, в баскетбол, а також щорічно обов'язково проводяться змагання з футболу. В поеті є багато можливостей для ваших активностей – теніс, більярд та фітнес. До того, як я вступив в поет, я качався тільки в листі. Вступивши, в мене з'явилась можливість качатися в цьому чудовому залі. Але я продовжив качатися в листі. Якщо раптом у вас клаустрофобія, не хвилюйтесь, у нас є майданчики на свіжому повітрі. В кожному університеті є місце, де вирує особлива атмосфера. Місце, де зароджується нова дружба, де студенти зустрічаються рано вранці і розходяться пізно ввечері. Воно володіє особливим магнетизмом, і ти знаєш, що навіть через декілька років ти обов'язково повернешся. Тому що поет – це назавжди.